Всім добрий день, шановні підписники та всі, хто переглядає мій канал. Фрезував очередний город, приїхавши додому, почав обчищати фрезу, замітив один нюанс. Зломило в мене ножа. От я його вже замінив, внутрішнього цього, що йде. От бачите, як його обломило. Тільки кінчик остався. Я не знаю, може де зловив камінця, чи що. Ну, факт в тому, що ножа одломило. Нас тут зараз як карантин, немає де їх купити. Подзвонив, заказав в інтернет-магазині. Заказав 4 ножі. Думаю, хай будуть запасні. 2 лівих і 2 правих. От такі. Трошки виходить тут, вони по довжині то такі, а сам кінчик вигнутий, трошки сильніше. Але це нічого страшного, я поставив, все дуже добре підходить і фрезує. Отвір такий самий, по ширині то саме. Де заказував? Заказав в інтернет-магазині в місті Новоград-Волинську. Магазин «Залізяка» Віталія Бойчука. Відправили мені оперативно, сьогодні подзвонив, на слідуючий день уже посилка була під вечір на новій почті. Поїхав, забрав і поставив, і дуже добре її все фрезує. Бо так, коли був поломаний, то фрезу почало підкидати, і трошки був прольот там, де не забирало ґрунт. Трошки така полоса, де не було ножа. Отаке в мене случилося. Але це таке, я ж кажу. Буває, їду на городи по цих заробітках, що цих каменюк повно, що будеш в мінусі, бля. Не стільки заробиш, як поб'єш все тими камінцями. І що ще в мене було? В кого така фреза? Отут в нас на валах шплінти такі, як би сказати. Там отвір, з'єднується цей вал з редуктором. І така трубка. Не завальцована, нічого. 2 городи сфрезував, вона в мене з одної сторони майже вся вилетіла. Я її чуть не згубив. Забив назад, розвальцював з одної і з другої сторони, вроді стоїть. От таке. Щоб зразу, хто купить, треба її розвальцувати, бо згубити. Потім треба буде шукати якось болта чи шплінта такого грубого, щоб зашплінтувати. А так все добре з фрезою. Рихлітель цей, що я опустив, дуже добре бере, ось довидно, на всю глибину, він іде в землю, він вже не в воздусі. Фреза фрезує добре. Так, в мене все. Гарного всім дня, підписуємось на канал. До нових зустрічей, до побачення.